Салям алейкум, хайрлах шамлар, добрый вечер. В эфире телеканала АТР вы смотрите информационно-аналитическую программу «Бугунь». В студии для вас работаю я, Гульсум Халилова, и следующие 40 минут в этой студии с гостями мы обсудим основные новости и события сегодняшнего дня. Я напомню, что мы работаем в прямом эфире на экраны ваших телевизоров. Режиссеры периодически выводят номера телефонов, поэтому вы можете звонить к нам абсолютно бесплатно по Вайберу, плюс 38067 63 46 130. Можете присоединяться по скайпу, atr.tv это наш адрес, и задавать ваши вопросы. Не забывайте подписываться на наш YouTube-канал, там мы вещаем как в онлайн-режиме, так и выкладываем самые интересные фрагменты из наших эфиров, выкладываем практически все наши программы в записи. Ну и, наконец, поддержать телеканал АТР вы можете, подписавшись на наш Patreon. Таким образом, вы станете частью большой крымско-татарской семьи АТР, а это, в свою очередь, поможет нам продолжать работу на информационном фронте. Этот блок я хочу начать со следующих новостей, естественно, с визита президента Украины Владимира Зеленского в Соединенные Штаты Америки. Известно, что президенты начнут переговоры в Белом доме в 2 часа дня по местному времени, то есть 9 часов вечера по Киеву, а это буквально через 40 минут. В расписании Байдена на встречу отвели 2,5 часа. Уже известно, что совместная пресс-конференция не запланирована. Байден же после переговоров с Зеленским в Белом доме отправится на еженедельный экономический брифинг. Значит, коротко о том, что уже удалось президенту Зеленскому в Вашингтоне. Так, украинская делегация уже посетила Министерство энергетики Соединенных Штатов Америки. Там государственное предприятие «Энергоатом» и американская энергетическая компания подписали меморандум о строительстве энергоблока Хмельницкой АЭС. Также состоялись переговоры Зеленского с американским министром энергетики Дженнифер Гренголем, в ходе которых глава государства призвал начать консультации Украины, Германия, США по сохранению транзита российского газа через украинскую территорию. Также лидер Украины сегодня встретился с директором американского космического агентства НАСА Биллом Нельсоном и пригласил его в Украину. Зеленский заявил о готовности Украины сотрудничать с Соединенными Штатами Америки в рамках проектов «Антарес» и «Артемида». Украина должна снова стать космическим государством, заявил после встречи Владимир Зеленский. Также делегация Украины во главе с президентом посетила и Пентагон. В ходе визита министра обороны Украины и США Андрей Таран и Ллойд Остин подписали соглашение о стратегической основе оборонного партнерства между государствами. Между Украиной и США заключено соглашение об установлении линии защищенной связи. Президент Украины встретился с главой Всемирного банка Дэвидом Малпасом, и стало известно, что Экспортно-импортный банк США предоставит Украине помощь в размере $3 миллиардов. Это произойдет после подписания меморандума о взаимопонимании. Об этом сообщают наши корреспонденты, ссылаясь на заявление Белого дома. Отмечается, что визит президента Украины в Вашингтон будет использован для углубления экономического партнерства. Давайте послушаем цитату Белого дома и дальше представим нашего гостя и обсудим эти и другие вопросы. Наші країни завершать роботу над меморандумом про комерційну співпрацю, а Експортно-імпортний банк і Міністерство розвитку економіки, торгівлі і сільського господарства України підпишуть меморандум про взаєморозуміння з початковим обсягом підтримки Ексімбанку в розмірі $3 мільярдів. Также Украина и Соединенные Штаты Америки подписали соглашение о стратегической основе оборонного партнерства. Об этом заявил президент Украины Зеленский. В Министерстве обороны Украины добавили, что это соглашение усиливает прочное стратегическое оборонное партнерство между ведомствами двух стран. В частности, углубление сотрудничества стран в Черноморском регионе для эффективного противодействия внешним угрозам, а также усиление сотрудничества в сфере кибербезопасности. Новий етап у співпраці України та США в оборонній сфері. У Міністерстві оборони США підписано угоду зі стратегічних основ оборонного партнерства. Для нас дуже важлива підтримка з боку США територіальної цілісності України, членства в НАТО і спільна протидія агресії Росії. С нами сейчас на прямой связи с Соединенных Штатов Америки Игорь Айзенберг, профессор, завідувач кафедри комп'ютер-сайенс університету Манхеттен-Колледж в Нью-Йорку. Пане Ігорю, вітаємо вас. Салям алейкум.
Вітаю вас, пані Гульсум, салам алейкум. Пане Игорю, расскажите, пожалуйста, нам подробнее, насколько серьезно уделяется внимание в средствах массовой информации Америки визиту президента Украины Зеленского в США? Ну, я би сказав так, що, звичайно, як ви розумієте, в останні 2-3 тижні всі засоби інформації в Америці абсолютно зосереджені на подіях в Афганістані. І, власне, мабуть, протягом 2 останніх тижнів взагалі ніяких інших тем не було. От в останні вихідні через буревій в Луїзіані, в Міссісіпі це з'явилося як тема. Але, тим не менше, вчора в газеті «Вашингтон-Пост» з'явилась стаття про візит Зеленського і про військову допомогу додаткову, яку Сполучені Штати нададуть Україні. І вчора, що приємно, на телебаченні, на телеканалі MSNBC, в самий прайм-тайм, в авторській програмі Рейчел Медоу, це така улюблена програма американських, аналітична програма щоденна американських ліберальних кіл. Так от, після Афганістану і після буревію, наприкінці програми, але був сюжет про візит Зеленського. І вона розповіла, власне, дуже стисло, майже про те саме, про що говорили зараз ви і ваші кореспонденти. Тобто увага приділяється. Ну і звичайно, що на сайтах урядових американських можна дуже багато інформації про це прочитати. Зокрема, на сайті Міністерства оборони дуже така була велика детальна інформація про зустріч Зеленського і української делегації з міністром оборони Остіним. На сайті Білого дому з'явилася стенограма брифінга, там ніколи не називається прізвище старшого представника адміністрації, щодо візиту Зеленської української делегації, щодо того, які документи будуть підписані. Тобто, я би сказав, що приділяється цьому увага. Звичайно, це не є в центрі уваги в США, це абсолютно треба розуміти. І навіть якби не було Афганістану, напевно, це не було все одно в центрі уваги США, але увага цьому приділяється. Значить, особливо після того, як з'явилася інформація вчора в дуже популярній телепрограмі аналітичній, зрозуміло, що це важливо. І тому я, наприклад, тішуся тим, що по телебаченню про це вчора Рейчел Медоу сказала. Тому що це важливо. Це насправді важливо. Да. Пане Игорю, вот такой вопрос. Сегодня стало известно, что совместного пресс-брифинга после переговоров Байдена и Зеленского не будет. Для этих переговоров, насколько нам известно, отвели 2,5 часа. Не является ли это таким настораживающим фактом? Ні, я думаю, що ні. Не завжди, зовсім не завжди проводяться спільні брифінги, спільні прес-конференції після таких зустрічей американських президентів з іноземними лідерами. Зазвичай, що робиться, вони перед початком розмови, вони спілкуються з журналістами, там скільки-то хвилин журналісти мають можливість задати якісь питання. Але після перемовин, зовсім не завжди. Це час від часу відбувається. Тобто це така звичайна для Америки річ. Нічого за цим особливо не стоїть. Вот вы сказали про Афганистан. Действительно, в этом вопросе мнения очень сильно разделились. Кстати, в Украине ряд аналитиков говорят о том, что головы американского истеблишмента действительно заняты иным, действительно заняты Афганистаном, и, возможно, визит Зеленского не будет настолько продуктивным. Другие же говорят о том, что, наоборот, Украина могла бы использовать эту ситуацию в свою пользу и показать Соединенным Штатам Америки, что есть все-таки надежный партнер, и даже если Соединенные Штаты Америки получили некое поражение в связи с выходом американских войск с Афганистана и с тем, что творится там сейчас, то все же есть какой-то успешный кейс, и этот успешный кейс называется Украина. И здесь Америка бы могла показать вот такой прорыв в внешней политике и вернуть свое лидерство, тем самым помогая Украине в противодействии российской агрессии. Вот как вам эта теза?
Ну, я думаю, що все ж таки, я розумію точку зору українських багатьох коментаторів, так би мовити. Я розумію україноцентричність світу для них, абсолютно розумію. Це абсолютно природна річ. Ну, ясно, що Афганістан – це таке дуже болюче місце для Сполучених Штатів, для американської політики. Тому що, будемо відверті, що відхід від війни, евакуація цивільних і військових після, фактично, будемо відверті, війни, яка, я не знаю, яка мета була перебування американських військ в Афганістані в останні 10 років, тому що ніяка нова мета у порівнянні з тою метою, яку президент Буш називав 7 жовтня 2001 року, коли почалася війна, не було. Тобто це знищення можливості Аль-Каїди здійснювати теракти та знищення військових можливостей Талібану. Ну, якщо перша мета була досягнута, то друга ні. І от щодо другої мети Сполучені Штати програли, можна сказати, і рішення, яке було прийнято ще Трампом про виведення американських військ, яке було здійснено Байденом, це дуже болюче рішення для Америки. Хоча треба сказати, що більшість американців, згідно усіх опитувань, підтримує кінець кінцем це рішення, що треба було війська звідти вивести. Не всі підтримують, як це було зроблено, але підтримують всі, що треба їх було вивести. Щодо України, розумієте, США підтримують і будуть підтримувати незалежну, демократичну, вільну Україну. Тому що це передусім в інтересах, національних інтересах Сполучених Штатів. Існування незалежної, вільної, демократичної України. Незалежно від Афганістану, абсолютно незалежно від нічого. Будуть підтримували і будуть підтримувати. Але треба що нам всім треба розрізняти. Рівень цієї підтримки, він може бути різним. Може бути підтримка на рівні просто не дати Україні впасти. Може бути підтримка такого рівня, щоб допомогти Україні піднятись і рухатись вперед. І рівень цієї підтримки, я би сказав, що він значно більше залежить від України, від української влади, ніж від того, що робиться в Вашингтоні. Я можу сказати одне, що чинна американська адміністрація, вона дуже прихильно ставиться до України. І ось ці 4 роки, принаймні, поки існує адміністрація Джо Байдена, Україна має використати для того, щоб домогтись якомога більшого зближення з Сполученими Штатами, і домогтись надання якомога більшої допомоги в усьому. І це дуже сильно залежить від того, що буде робити українське керівництво. Як воно буде робити те, чого від нього очікує керівництво американське. Причому це що? Це судова реформа передусім. Так, це принаймні зменшення впливу олігархів на українську політику. Тому що, наприклад, коли Сполучені Штати вводять санкції проти Коломойського, Коломойський має такий недоторканий статус в Україні. Це поганий сигнал для Америки. Коли Сполучені Штати вводять санкції проти 2 депутатів українського парламенту, Деркача та Дубінського, називаючи їх російськими агентами, а вони залишаються депутатами, це теж поганий сигнал для Америки. Тому рівень підтримки може бути різним. І він дуже сильно залежить від того, як буде діяти українська влада. І українська влада має всі можливості зробити так, щоб рівень цієї підтримки лише зростав, щоб Україна отримувала більше від цього партнерства, я би сказав, від реальної дружби з Сполученими Штатами. Я бы сказал так. Если все же переходить к конкретике и к тому, какие результаты мы можем увидеть в результате этих переговоров между Зеленским и Байденом, потому что вот многие политические аналитики говорят, и сейчас мы видим с различных новостей, тема «Северного потока-2» также не останется в периферии и будет обсуждаться. И в частности, об этом уже сказал президент Украины Зеленский. По его словам, Украина хочет договориться о гарантиях санкций на случай запуска газопровода именно со стороны Соединенных Штатов Америки. К ним доверие больше, чем к некоторым другим партнерам, сказал президент
Украины Зеленский. Как вы думаете, вот в вопросе Северного потока-2 удастся ли Зеленскому добиться каких-то гарантий в виде санкций в случае, если Россия попытается, очевидно, что она будет использовать Северный поток-2 как оружие против Украины и как шантаж против Европы? Я думаю, що оскільки адміністрація Байдена, вона є супротивником Північного потоку-2, тут є спільний інтерес. І я думаю, що передусім українська дипломатія може багато чого домогти в цьому плані від Сполучених Штатів. І бачите, щось робиться в цьому напрямку. Наприклад, нещодавно був призначений спеціальний помічник державного секретаря з енергетичної безпеки, який саме буде займатися тим. Це, до речі, вчора був брифінг в Білому домі спеціально з приводу візиту Зеленського до Сполучених Штатів. І цей представник адміністрації сказав, що він буде займатися саме тим, щоб забезпечувати енергетичну безпеку України, забезпечувати те, щоб продовжувала використовуватися українська газотранспортна система для экспорту российского газу. Но если бы они были такими противниками, разве позволили бы изначально завершению строительства Северного потока-2? Справа ж в тому, дивіться, Північний потік-2 почали будувати, активно будувати у 2018 році, взимку, в лютому 2018 року. А попередня американська адміністрація, вона нічого, власне, абсолютно не робила, щоб якось зупинити це будівництво. Тобто, колишній президент Трамп, він висловлював невдоволення Північним потоком-2, але він він нічого не робив для того, щоб це будівництво зупинити. Так, а як же санкції, які вводила адміністрація Дональда Трампа? Адміністрація Дональда Трампа, давайте будемо точними, не ввела перші санкції проти Північного потоку-2 за кілька днів до того, що вона перестала існувати. В січні 2021 року. Санкції проти Північного потоку-2 були передбачені двома законами про оборонні бюджети США. Закон про оборонний бюджет США на 2020 рік і закон про оборонний бюджет США на 2021 рік. Значить, санкції було передбачено в законі про оборонний бюджет на 2020 рік. Було передбачено, що адміністрація може ввести санкції, якщо там є таке інше. Значить, ці санкції ніколи не вводились. Але цей закон сприяв тому, що європейські компанії, зокрема швейцарська компанія, яка брала дуже активну участь у будівництві, у якої було обладнання для того, щоб прокладати труби в морі, значить, вона припинила свою участь у цьому проєкті на наступний день після прийняття цього закону. Тобто санкції як такі не вводилися, але їх злякалися. Потенційні жертви цих санкцій, європейські компанії злякалися, вони вийшли з проєкту. Це уповільнило будівництво, але воно його не зупинило. Конгрес прийняв закон про оборонний бюджет на 2021 рік, куди він включив більш жорсткий підхід до цього. Значить, він зобов'язав адміністрацію ввести санкції проти будівників Північного потоку. І от адміністрація Трампа ввела санкції проти двох російських суб'єктів буквально за кілька днів перед тим, що вона передала повноваження адміністрації Байдена. Адміністрація Байдена вводила там низку санкцій проти російських будівників Північного потоку, хоча відмовилась вводити санкції проти цієї зареєстрованої в Швейцарії компанії Nord Stream 2 AG, тобто, власне, компанія, яка будує та передбачається, що вона буде експлуатантом цього газогону. Чому це було зроблено, теж зрозуміло, тому що адміністрація Байдена вважала, що треба підтримувати діалог з Німеччиною, що це більш корисно, ніж грюкати дверима і нічого не домогтись. Тому що, дивіться, коли адміністрація Байдена прийшла до влади, газогін був добудований більше, як на 90%. Зупинити його будівництво, я думаю, що було вже неможливо. Тому варто зосередитись на тому, щоб він не використовувався або не використовувався як зброя.
І я думаю, що зусилля американської адміністрації, зокрема, вони будуть спрямовані у цьому напрямку. І думаю, що Україна абсолютно здатна домогтись багато чого від Америки в цьому плані, як і зобов'язання вести санкції, так і інших зобов'язань. Це звичайно, передусім робота українських дипломатів, і я впевнений, що вони здатні цю роботу проводити. І оскільки, знову-таки, у адміністрації Байдена негативне ставлення до цього газогону. І вона буде робити різні речі для того, щоб просто заважати його вводу в експлуатацію, заважати його сертифікації. Я думаю, що з «Північним потоком-2» Росія буде мати низку проблем, дуже багато проблем. І я абсолютно не впевнений, що він коли-небудь запрацює. А якщо запрацює, то радше він буде збитки приносити Росії, ніж прибуток. Тому що вже згідно рішення нещодавнього зовсім суду в Німеччині, в Дюссельдорфі, вони не зможуть його вони, власне, не зможуть більше газу по ньому пропускати, ніж пропускається зараз через «Північний потік-1». Тобто це вже ставить Росію в таке становище, що вона вбухала шалені гроші в це будівництво. Що вона з цього отримує? Не факт, що вона щось з цього отримує. Я думаю, що Україна може багато чого домогтись спільними діями з Америкою в цьому напрямку. Тобто це я на це з оптимизмом дивлюся. Еще одно важнейшее направление, которое будет предметом переговоров, об этом сказал президент Украины Владимир Зеленский, а именно он хотел бы, как говорит, поднять во время встречи с главой Белого дома вопрос оккупации России Крыма и Донбасса. До этого в офисе президента и в Министерстве иностранных дел говорили о том, что это будет ключевым вопросом, а именно присоединение Соединенных Штатов Америки к урегулированию этих вопросов. Как вы видите участие США в этих вопросах, в вопросе деоккупации Крыма и урегулирования конфликта на востоке Украины, войны на востоке Украины? Бачите, окупація Криму, я вам хочу сказати, що для мене особисто це болюче питання. Може, я не хочу сказати, може на такому ж рівні, як для вас. Мої, наприклад, батьки мого дідуся, вони мешкали в Сімферополі. А з іншого боку, наприклад, двоюрідний брат іншого мого дідуся, він живе в Євпаторії. Тобто я особисто з Кримом пов'язаний просто через такі стосунки. І як Сполучені Штати можуть сприяти до окупації Криму? Дивіться, нам треба бути реалістами. Окупація Криму – це справа довгого часу. Так само, як була справою довгого часу деокупація Балтійських країн. Я не маю жодного сумніву, що деокупація обов'язково відбудеться. І так само, як Сполучені Штати ніколи в житті не визнавали окупацію Радянським Союзом Балтійських країн, вони не будуть ніколи визнавати. Абсолютно це виключено. Жодна американська адміністрація ніколи ніякий компроміс не піде. Вона ніколи не буде визнавати окупацію Криму, буде завжди Росією показувати, просто вказувати на це і буде тиснути на Росію. І дивіться, коли Росія буде в такій ситуації, що на неї буде здійснювати шалений економічний тиск, а це неодмінно відбудеться, тому що цивілізований світ через 10, 15, 20 років фактично відмовиться від використання нафти та газу в якості палива. І економічна ситуація в Росії буде такою, що Росії доведеться виконувати певні умови решти світу для того, щоб якось продовжувати існувати економічно, для того, щоб будувати своїх людей. Тому я вважаю, що хоча деокупація Криму – це довга справа, але я думаю, що вона відбудеться скоріше, ніж відбулася деокупація Балтійських країн. Тобто там на це пішло 51 рік. Я думаю, що тут це відбудеться скоріше. Хоча не завтра, не післязавтра. Це може на це підуть роки, але це відбудеться. А щодо деокупації Донбасу, те ж саме, на Росію буде здійснюватись постійний тиск.
І коли економічний тиск буде підсилюватись, або якщо Росія буде здійснювати якісь свої злоякісні дії, будуть санкції проти неї підсилюватись. А це неодмінно буде, коли будь-що Росія буде робити, що буде викликом для Америки, будуть нові санкції. Це буде постійний такий процес. І кінець кінцем Росія буде змушена піти із Донбасу. Спочатку, звичайно, а потім із Криму, тому що у неї не буде іншого виходу. Просто у неї не буде можливості утримувати це все. Вона буде змушена піти з Абхазії, з Південної Осетії, з Придністров'я. Немає жодного сумніву, що це відбудеться. І як і немає жодного сумніву, що, власне, будь-яка американська адміністрація, вона буде дотримуватися такої позиції і буде цьому сприяти. На це, знову-таки, на це підуть роки, навіть на деокупацію Донбасу, скоріше за все, підуть роки. Це не відбудеться завтра, але я не маю сумніву, що це відбудеться. Дякую вам дуже, пане Ігорю. Чухсагну, що наше время і підключились к нам в ефір. Дякую. Ігор Айзенберг був з нами на прямому зв'язку. Професор, завідувач кафедри комп'ютер-сайенсу університету Манхэттен Колледж в Нью-Йорку. Представляя для аналитических центров Америки программу трансформации Украины, Зеленский заявил, что рассматривает несколько путей привлечения США к участию в нормандском формате. Давайте послушаем президента Украины. Ми серйозно думаємо, як розвивати нормандський формат для мирного врегулювання ситуації і запросили США для участі в декількох моделях і думаємо, як правильно і безпечно зробити це для регіону. Также во время визита в Штаты Зеленский сказал, что нынешней поддержки со стороны Североатлантического альянса недостаточно. Он отметил необходимость строительства украинского современного флота, и для этого нужны возможности. О каких именно возможностях идет речь, далее в цитате президента. Ми вдячні за підтримку України в басейнах Чорного та Азовського морів, зокрема за проведення військових навчань. Люди бачать підтримку з боку НАТО і те, що ми не наодинці. Така присутність важлива на психологічному рівні, але чи достатньо цього? Ні. Также президент Украины в ходе встречи с министром обороны США Ллойдом Остином обсудил ситуацию на востоке Украины, на Донбассе. В контексте этого речь непосредственно шла о российских военных учениях «Запад-2021». Сторони обговорили ситуацію на сході нашої держави, яка залишається напруженою попри зусилля України щодо досягнення деескалації мирним дипломатичним шляхом. Зокрема, напруженість посилюється у зв'язку з проведенням Російською Федерацією військових навчань «Захід-2021». Володимир Дубовик, директор Центру міжнародних досліджень, доцент кафедри міжнародних відносин Одеського університету імені Мечникова, зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Володимире, вітаємо вас. Салям алейкум. Добрый вечер, Руслан. Да. Пане Володимире, из той информации, которая у нас уже есть, речь идет о встрече Зеленского и с министром энергетики, и с министром обороны США, некие соглашения, меморандум уже подписаны. Можем ли мы уже называть этот визит успешным? Так, думаю, що є вже підстави. Розуміло, що всі ці угоди були підготовлені заздалегідь, тому це не є імпровізація, це не є лише результат просто самого візиту. Це є результат логічний розвитку наших двосторонніх відносин. Але завжди такі угоди, вони підв'язуються, готуються під візит. Тому дуже гарні результати вже в сфері енергетики, атомної, не лише енергетики, в сфері оборони, нова оборонна угода. Непогані результати, які, мабуть, ще додадуться, які свідчать про те, що наші відносини в нормальному робочому стані, що може ще бути ще простір для прогресу, немає нікого, скажімо, обмеження, за які ми не можемо вийти, можна ще більшого намагатися добитись, скажімо, разом з американськими нашими друзями, партнерами. Але все одне, навіть те, що є, вже говорить нам про те, що існує нормальна, здорова, ефективна основа наших двосторонніх відносин.
Теперь, если обратимся к непосредственной встрече Зеленского с Байденом, она должна состояться буквально через 10-15 минут. Сообщается, что Белый дом для этой встречи отвел 2,5 часа. Вот по результатам этой встречи, по результатам этих переговоров, ожидаете ли вы каких-то других прорывных решений соглашения, помимо тех, которые уже, в принципе, были подготовлены и подписаны? Ну, я думаю, що ні. Виходить так, що це, власне, така важлива, найважливіша і остання, мабуть, подія з важливих таких перебування президента нашого у Вашингтоні. Тому не думаю, що будуть якісь серйозні нові угоди. Тут головне просто поговорити віч-навіч, особисто, як людина з людиною, відчути один одного, зрозуміти, чи буде між ними довіра, чи буде, як американці висловлюються, хімія між ними в лапках, чи ні. Бо це важливо, щоб вона була. Але її може і не бути, це не буде катастрофа, але краще, звісно, щоб вони порозумілися і зрозуміли один одного, і щоб виникла така атмосфера довіри. Позиція Америки нам відома по ключових питаннях, і наша позиція американцям відома по ключових питаннях. Тому несподіванок, я думаю, тут не буде. Кожна сторона проговорить ще раз свою позицію, і це важливо для того, щоб краще розуміти, дійсно, на чому ми стоїмо, які наші є пріоритети і інтереси, які американські пріоритети і інтереси. Точок таких багато, де ми зустрічаємося тут, але можна поговорити ще й про те, де ми поки що маємо розбіжності, чи можливо зменшити, скажімо, розмір чи масштаб цих розбіжностей, чи мінімізувати їх кількість. Ви про Северний поток-2? В тому числі про Північний потік-2, да, хоча тут, власне, американці вже прийняли рішення, і не думаю, що вони будуть його змінювати навіть під певним натиском нашого президента. Але можна говорити про інше, можна говорити дійсно про компенсації в сфері енергетики для нас від Америки. І ми вже чуємо в останні дні про атомну енергетику, не лише про неї, що дійсно американці намагаються вкладати, великі корпорації американський уряд вкладати доволі серйозні гроші в нашу сферу енергетики. Якщо це прийде дійсно на зміну тим втратам, які ми втрачимо, це компенсує нам певною мірою ті втрати, які ми будемо мати через те, що, на жаль, скоріше за все, можливо, Північний потік-2 все ж таки буде запущений. Помимо этого, президент Украины Зеленский сказал, что первый вопрос, который он бы хотел поднять на переговорах с Байденом, это вопрос оккупации Крыма Россией и Донбасса. Действительно, в этом вопросе очень много было заявлений касательно этого вопроса. Ожидают каких-то решений в этом направлении, а именно возможного привлечения и присоединения США то ли к нормандскому формату, то ли созданию какого-то другого формата с участием США по урегулированию этих вопросов. Как вы думаете, насколько Соединенные Штаты готовы пойти на этот шаг? Бачите, американці і так приймають доволі активну участь у зусиллях з врегулювання ситуації навколо Криму та Донбасу. Щодо Криму вони давно вже висловились в Кримській декларації тодішнього державного секретаря Помпео. Там позиція чітко американська виражена, викладена. Щодо Кримської платформи, вони були тут, приймали участь і обіцяли підтримувати діяльність Кримської платформи. Да, но тут дело не в словах, а в действиях. А в яких діях? Так, будуть підтримувати намагання України повернути Крим. Звісно, що вони не будуть надсилати свої війська, щоб звільняти Крим від російських військ. Щодо Донбасу, то тут треба зрозуміти, що Америка і так присутня тут. До нормандського формату, я думаю, вони приєднатися не будуть через те, що вони не мають до цієї ідеї ентузіазму. І через те, що цей формат, він не дуже ефективний. Американці зазвичай люди прагматичні, вони не люблять приєднатися до форматів, які вже довели свою повну неефективність. Тому, можливо, якісь інші варіанти, можливо, буде нова людина на посаді, яку себе мав Курт Волкер, спеціального представника з питань Донбасу. Можливо, така людина, якщо вона буде призначена, пожвавить трохи діалог навколо Донбасу. Пане Володимире, вот на ваш взгляд, помимо этих патетичных заявлений о поддержке демократии, территориальной целостности, суверенитета и так далее, это, безусловно, все очень важно. В чем все же интерес Соединенных Штатов в Украине в вопросе, Соединенных Штатов Америки в вопросе Украины?
Ну, бачите, ми можемо тут нову розмову ще на годину тут з вами почати через це питання. Інтересів багато. Вони підтримують Україну, тому що в нас добрі стосунки історичні. Вони завжди нас підтримували. Вони підтримують Україну, оскільки ми є жертвою агресії. І вони не хочуть, щоб таке порушення грубе міжнародного права, яке сталося в 2014 році, продовжується по сьогоднішній день, щоб воно було непокараним. Вони підтримують Україну, оскільки вони хочуть стабілізації цього пострадянського простору. І багато інших речей, які тут можна ще перелічувати. Але американські інтереси, інтереси американських союзників в Європі, вони напряму залежні від долі України, і через це вони нас і підтримують. Тому це не просто патетика, як ви кажете, чи альтруїзм, чи дійсно в тому числі і розуміння своїх інтересів. Дякую вам дуже, пане Володимире. Чухсагли, що наше время і підключились к нам в ефір. Володимир Дубовик був з нами на прямому зв'язку, директор Центру міжнародних досліджень, доцент кафедри міжнародних відносин Одеського університету імені Мечникова. А мы с вами не прощаемся, мы прерываемся сейчас буквально на 5 минут. Далее эфир телеканала АТР продолжает информационная программа «Заман» на крымско-татарском языке. Самые актуальные и последние новости сейчас не пропустите. А далее в этой студии вас поприветствует моя коллега в программе «Прайм» Севгиль Мусаева. Коршкинч.